Вакцину від мавп'ячої віспи отримали на Кіровоградщині. У наявності 200 доз препарату. Ним планують щепити тих медиків, які контактуватимуть із хворим на віспу. В Україні уже зареєстрували 4 випадки хвороби за півроку. В області поки не зафіксували жодного. У ВООЗ спалах віспи мавп оголосили надзвичайною ситуацією. Специфічного лікування від вірусу немає. Надійною профілактикою є вакцинація, розповіла Надія Оперчук, головна санітарна лікарка області. Для лікування підозри на віспу мавп у людини або самого захворювання на віспи мавп у людини, пацієнти будуть лікуватися у інфекційних відділеннях Кіровоградської обласної лікарні, Центральної міської лікарні Кіровоградської міської ради, а також у Центральній міській лікарні міста Олександрії. Саме персонал цих інфекційних відділень і отримає вакцинацію від віспи мавп.